Сьогодні отримала посилку із сайта Милоопт. Прийшла вона в повній комплектації, тобто так, як я замовляла, все прийшло. Упаковка доволі компактна, 19x18x25. Вага всього була 2,5 кг. І це було дуже зручно, тому що було гарно нести з нової пошти додому. Отож, мило 1 кг прозорої основи і 1 кг білої основи без лаурилсульфата натрія. Далі запах роза мультифлора, роза Дамаскона, зелений фарбник, оливковий, жовтий та оранжевий. Також ось така, можна сказати, чашка вмірна на 600 мл. Дві піпетки скляні. Літр золотий, срібний і срібне сердечко. Пластикова форма. Ось така ялинка. І три палички скляні. Все.